Входу до будинку РАТ у вівторок вранці заблоковано. На Хмельницькому майдані збираються люди. Як стало відомо, під ранок затримано активістів Хмельницького Євромайдану, які пікетували ворота обласної державної адміністрації. Затримали 6 чоловіків, дівчину-митингувальницю не заарештували. Марина каже, мабуть, пожаліли. В 4:24 відбувся напад на наших людей. Люди на нас напали, були в чорних костюмах з масками. І вони, один біля мене впав, він став, подивився на мене, я відійшла. І вони наших людей скрутили і завели в машину, білий автобус, затонірований стеклами. Дівчина каже, після затримання активістів спочатку налякалася. Отямившись, побігла кликати по допомогу. Проте координаторів Майдану на місці не знайшла. На Майдані є старший, але в ту ніч його не було, він був вдома. Координатор мережі свої Руслан Рохов каже, кілька днів тому приїхав з Києва, аби налагодити безпеку майданівців. Каже, про те, що люди не захищені, попереджав. Коли вчора ввечері було засідання ВО «Майдан», я підняв питання безпеки і сказав, що буде у випадку, якщо люди будуть затримувати, розганяти. Мені сказав Валерій Лісков, що стратегія в них така, люди відступають, на другий день вічі будемо говорити. Я сказав, що це дурня і треба запускати систему свої для захисту людей. Випустіть дітей! Випустіть дітей! Хмельничани, які цього ранку прийшли на Майдан, вимагали звільнити затриманих. Серед активістів чимало жінок. Вони вмовили правоохоронців відійти від пікетів і повернутися до відділку міліції. Дали кліч і ми тут. Перш за все ми матері. І нас болить душа. Через те, що дітей чужих не буває, вони всі наші. І по тій стороні, і по тій. Але завжди кажуть, що міліція з народом. Ми в цьому не впевнені. Як стало відомо, затримані у міському відділку міліції. Головний міліціянт Хмельницького пояснює, на затриманих складено адмінпротоколи. На них складені адміністративні протоколи за те, що просили і пояснювали, що не можна ходити в масках, бо такий закон. Вони в шарфах ходять, а не в масках. Зараз я поясню. Я можу тільки сказати, що на сьогоднішній день для них адвокати, вони не побиті, абсолютно, вони не мають ніяких претензій, за виключенням того, що вони визнали дійсно, що хто з них був в масках, в адміністративному порядку вони затримані. Представникам Євромайдану у відділку міліції дозволили зустрітися з затриманими. Ми побачили всіх 6 хлопців, всіма поспілкувалися, вони нас запевнили, що їх при затриманні не били, не чинили на них ніякого тиску. Зараз ми їм забезпечуємо юридичну допомогу, забезпечуємо адвокатів. Є 2 неповнолітніх і 4 повнолітніх. Вимагаємо, аби людей відпустили, тому що ті, скажімо, моменти, по яких їх затримали, носіння масок, адмінпорушення, вони абсолютно абсурдні і смішні. О 13-й годині стало відомо, що всіх затриманих активістів Хмельницького Євромайдану відпустили. Вони прийшли на Майдан, аби розповісти про умови утримання. Нас доставили в відділок по Пушкінській 15, там склали протоколи, все було коректно, щемно. Там нас не били, ні, зовсім ніякої агресії не відчували. Люди виконують свою роботу, якби мені їх свою роботу теж жаль, тому що якби зручники такої ситуації. Я, чесно кажучи, не знав, що ці люди зібрали тут заради нас. Незважаючи на те, що сталося сьогодні вночі, ми все одно будемо продовжувати і будемо виходити на мирні протести, підкреслюю, мирні. Активісти Хмельницького Євромайдану сьогодні заблокували всі входи до будинку РАД. Проте, як запевняють чиновники, Хмельницька обласна державна адміністрація працює в штатному режимі. Можливо, новини з Верховної Ради України принесуть мир і злагоду не лише на Київській, а й на всі майдани країни.